Ну, якщо ви знаєте, що таке історико-архітектурний опорний план, ну, це основний документ, завдяки якому потім робиться генеральний план міста Одеси. Коригування проходять кожні, скажімо так, декілька років. За 10 років, з яких він був затверджений Мінкультом, управління напрацювало велику кількість помилок, що були виявлені, неточності по адресах, конфігурації ділянок, пам'яток. Це виявляється під час спільної роботи з обласним державним управлінням з охорони пам'яток культурної спадщини. Це виявляється під час роботи з управлінням архітектури, ГАСКом та іншими підрозділами, що стосується забудови, комісійних обстежень, взагалі-то інспекційної роботи. Тому для того, щоб внести зараз ці помилки і виправити їх, треба зробити коригування цього дуже важливого документу. Це великий обсяг роботи, який потрібно повинна проводити, скажімо так, велика група професіоналів, і тому ми будемо достатньо ретельно до неї готуватися. Я не думаю, що буде стосуватися глобальних якихось питань. Це питання суто технічні. Поки що ті зауваження, що ми маємо, вони стосуються суто технічних проблем, які я зазначив до цього. Ну, кошти ми зараз замовили, скільки це може коштувати. Звісно, оприлюднимо цю цифру, коли будемо знати кінцеву і строки. Ну, якщо ми зможемо розпочати після проведення тендеру роботу в першій половині року, то може до кінця року і зробимо.